вистежити по сліду противника і затримати його, проповзти непоміченим і здолати будь-яку перепону, знайти зброю і захистити господаря. Це те, що вони постійно роблять на службі в Україні. Майже щодень виявляє сховки і зброю та вибухівку і допомагає силовикам у цьому службою собаки. Бачила змагання Марічка Кужик. Слава Україні! Виконання такої патріотичної команди не входить у перелік вправ на змаганнях. Кінолог Олексій Зам'ятін сам захотів навчити цьому Маю. Маюш, Майка, Майя. Поцілуєш? Має не до поцілунків. Вона помітно нервує. Кінолог каже, для його ротвейлера це перші змагання. До того ж, довкола самі вівчарки. Я її взяла ще в возрасті 3 місяців. І тренував. А ось один із суперників має – Бартоломео Флер Дафош. Так не просто звуть вівчарку, бо з аристократичної родини, каже кінолог. Один брат Бартоломео живе в Англії, інший – в Америці. Цей пес норовливий, з характеру. Він може так от стати, якщо йому щось не подобається, він просто буде стояти. Ні вправо, ні вліво. Ну все, стоїть і дивиться. Підход йому потрібен. Перед початком змагань Барт проходить клінічний огляд. Екземи, дерматити, висипки. Мушка тільки царапнулася. Бартоломео двічі їздив АТО, вміє шукати зброю. Витривалий, каже господар, команди виконує чітко. Судді пильно слідкують за роботою кінологів та їхніх вихованців. Кажуть, важливо не як швидко собаки виконують команди, а наскільки вправно. Якщо кінолог більше одного разу подав команду, знімаються штрафні бали. Якщо кінолог подає команду собаці, собака чітко, без повторюючи команди виконує, це 100 балів вона набирає. На змаганнях з багатоборства собаки долають смугу перешкод, стрибають через 2-метровий бар'єр, повзають під сіткою і навіть лазять по драбинах. Ми влаштували і свою перевірку. Ось мій гаманець. Одна з справ на змаганнях – це пошук предмета. Тож гаманець я заховаю. За запахом моєї руки собака спробує гаманець знайти. Нюха чоловіка, нюха чоловіка. Ця програма змагань виходить. Ай, хорошо. Хорошо, молодець. Далік, ко мені. Іди ко мені. Хорошо, молодець. Дякую дуже. Змагання з багатоборства кінологів триватимуть 5 днів. Переможець поїде на міжнародні змагання. Марічка Кужик, Орест Малькут, Львівщина, Спецспорт, 2+2.